Прес-центр продовжує свою роботу, і зараз ми дізнаємось, чи готове місто до опалювального сезону. У прес-конференції беруть участь Володимир Білан, заступник директора КП «Теплоенерго» з виробництва, і Герман Ликасов, головний інженер КП «Коменергосервіс». Дуже раді вітати вас у нашому прес-центрі. Отож, що можна сказати на сьогодні, чи готове місто взагалі до опалювального сезону? Скоро почнемо? Так, будь ласка. Да. Добрий день. Станом на сьогоднішній день наше підприємство фактично готове, виконало всі заплановані роботи, які були, заходи, які були на цей, будемо говорити, на підготовчий період. На сьогоднішній день вже відремонтовано 39 котлів, як середнього тиску, ну і низького. В основному роботи виконувались по всьому місту. Як і на Слобожанському це були виконані великі котли 6,5 калорій, це Слобожанський на Строїтелі, на Батумській поміняно, ТВГ-8, Погребняка, центральний район, також виконано на Слобожанському, виконані роботи на Лівобережному, на проспекті Міра 2 котла КВГ-6, ну і невеликі котли, Ніїсту і в основному Ленінський район, це і на Нігаяйна, і на Сумської, на Качалова, Красносільська, Чоботирьова вже закінчені. Ну і в настоящий період деякі ще виконуються, але це вже, говорить, як не заплановані вже. Тобто це були якраз ті роботи, які були заплановані? Так, це по котлах. Також близько 60 кілометрів мереж поміняли. Велика робота виконана на вулиці Калинові. Там рядом з котельнею діаметром 600, почти 500 метрів, ту сторону Клочко 6. На Батумській самі виконані роботи, також на районній котельні. Ну і великі ще об'єми виконані по вулиці Богдана Хмельницького від Косіора до Слобожанського, де новий парк, там фактично 400 метрів. На Янтарні, дуже великого діаметра, від 219 до 159, 600 метрів. І також ще, ще закінчили роботи по Агарина, від котельної Агарина 131 і до підстанції. Там практично 1,5 кілометра. Так, які труднощі спіткали ремонтні бригади, задіяні саме у цьому процесі? Ні, нічого не з'їли, єдине тільки природні умови, дощі могли мішати. Тобто все літо тривали ремонтні роботи, так я розумію? Все літо, так. Працювали, ну, було, час невелика задержка, тому що можуть сказати, що в настоящий період виконуються роботи на вулиці Шевченка в районі Лясільпо, де як вона, Південна вулиця. Так, ну це просто було зв'язано з тим, що день міста, і ми відстрочили, тому що все-таки центральна частина міста. І там були проблеми, водоканал виконує роботи, ми сумісно зараз робимо. Це велика, що, ну, закінчимо там 360 метрів 200-ки труби, а так, надіємося, більше в нас проблем немає. Так, тобто ми цього року, мешканці міста, будемо точно знати, що все добре і опалювальний сезон почнеться вчасно. Так. Так? Так. Це можна сказати вже точно. Вчасно – це за яких умов, коли саме? Ось про це теж хотіла дізнатися, тому що, можливо, температура повітря буде теплішою, ніж очікується для початку опалювального сезону. Тож, як ви будете реагувати на такі погодні умови? Ну, закони не помінялися. Середня температура протягом 3 діб плюс 8, будемо не виключатися. Так. Начитати опалюваний сезон. Якщо, наприклад, при запуску вже опалення будуть якісь негаразди, чи проводились експериментальні дослідження, тобто я маю на увазі, чи вмикалися перед тим, як запускати повністю усю систему, чи вмикалися вони зараз частково? Чи можна бути впевненими, що буде все добре тоді, коли почнеться вже опалювальний сезон на повну силу? Ну, ми гідравлічні випробування виконуємо зразу по закінченню опалювального періоду. Ну і зараз, от настоящий час, також виконано дещо, вже ще приходиться на внутрішніх мережах латати, як говорять. Ну, а так то
Я не думаю, що будуть проблеми. Так, чи часто поступають скарги від мешканців міста про те, що десь є неполадки, десь є проблеми, і як швидко реагує бригада? Ну, будемо говорити, жителі обращаються, в основному по внутрянки проблеми. Угу. По наших мережевих нема, так як то, по трубопроводах, як говориться. Угу. Так що тільки, ну та реагірує, тому що нам приходиться і котельню встановлювати, якщо задвижки не держать, і все, ну зразу ж, звісно, йдемо на зустріч. Так, зрозуміло. Чи є достатнє устаткування робочих рук, спеціалістів, фахівців для того, щоб можна було безперебійно постачати тепло у нашому місті? Будь ласка, от я саме до вас, пане Германе, звертаюся з цим питанням. Достатньо у нас фінансування, благодаря усилию міста, жителей города, которые своевременно заплатили, а также Борис Альбертович личное участие принимает в этом вопросе, контролирует непосредственно подготовительный процесс, и в случае необходимости мы получаем дополнительное финансирование. Конечно, хотелось бы лучше, хотелось бы, чтобы люди 100% погасили долги предыдущих лет, мы бы могли более активно развивать энергосберегающие направления на нашем предприятии. Но на сегодня ситуация пока складывается таким образом, что это мы откладываем на будущее, эти вопросы. На сегодня мы максимально оптимизируем процесс производства тепла и транспортировки его в действующем режиме, в действующих сетях. К вышесказанному хотелось бы добавить, что действительно ливни в этом году были очень рясные, и поэтому действительно были определенные моменты, которые связаны с нашими работами и вынудили нас несколько перенести сроки, но в целом это не сказалось на подготовке к отопительному сезону, то есть сейчас предприятие готово уже на 95%, проводим гидроиспытания, соответственно, после выполнения работ, до выполнения работ. Естественно, надо принимать внимание, что 30 лет эксплуатации трубопроводов зачастую невозможно предсказать дальнейшее их поведение. Но, тем не менее, программы работы выполняются, и это говорит о том, что уверенность в запуске стопроцентная у нас есть. То есть своевременно при наличии выше, опять же, обозначенных условий, то есть плюс 8 раз среднесуточно на протяжении 3 суток, и решение руководства города соответствующее после этого, мы запустимся и дадим тепло людям. Пане Германе, а якщо от ви сказали вже так, що було би добре замінити повністю усю систему, так? Ну, вишедшою. Так, яка вже не працює. Ми всі розуміємо, що старі труби, і, звісно, як може бути, яким якісним може бути постачання тепла, якщо по цим трубам вже є десь, може, утечки, десь можуть бути якісь там проблеми. Благодаря гідроіспитання ми це устраняємо. Тобто у нас утечки в середньому ніж нормативних в 7 разів. То есть, если говорить о нормативах по диаметру трубопровода, который был заложен еще в советское время, то есть у нас сейчас утечки в 7 раз ниже этого норматива по соответствующим трубопроводам. И тем не менее мы боремся за каждую каплю. Очень хотелось бы, благодаря вашему формату, обратить внимание жителей Приднепровска, части Солнечного, на недопустимость использования теплоносителя в личных целях. Часто и густо связываемся с людьми и разъясняем им, по вопросу, нельзя сливать теплоноситель из батарей для мытья посуды, мытья машин, сталкиваемся с таким. Переделка систем отопления происходит, ставят циркуляционные насосы на этажах, ставят теплые полы, ни с кем это не согласовывают. Страдают жильцы их же домов, их же подъездов. Все это выявить одновременно, 7-минутно не получается, потому что такие самодельщики обычно закрываются и не пускают ни нас, ни полицию к себе домой. Поэтому, благодаря нашей передаче, хотелось бы обратить внимание людей, что не надо это делать. Захотели себя модернизировать, пожалуйста, обратитесь в соответствующую организацию, пройдите необходимые согласования, предусмотренные законом, и на основании имеющегося проекта тогда уже сделайте, сдайте нам в эксплуатацию и обслуживающей компании ваш дом, и получите и себе комфортные условия, и не влияйте на жизнь своих соседей.
Ну, так, пане Германе, звичайно, що така проблема турбує багатьох мешканців нашого міста, бо ми всі знаємо, що з новим ремонтом хочеться, можливо, і нове обладнання, так, хочеться і нові батареї, труби і так далі, але ж ми всі розуміємо, що в старому будинкові замінити усе або неможливо, або є свої на те нюанси. Чи є законодавством передбачене за порушення відшкодування, можливо, так? Чи як можна скаржитися і так далі? От розкажіть про цей момент. Во-первых, жителі к нам обращаются. У нас от Агнебарто 2, ми вже второй год займаємося з жильцами. Є там активний очень житель ЦВИК. Он молодец, он активизировал весь подъезд своего дома постоянными жалобами на департамент. Но он же сам и влияет на ситуацию. То есть он перестроил свою квартиру, повлиял на отопление всего стояка. При этом вот только в этом году старается это устранить. То есть это нормальная ситуация, если человек хотя бы понял свою ошибку. То есть он затормозил движение теплоносителя по своему стояку. Сейчас он это устранит. С ним проведена разъяснительная работа пока, то есть ему даны рекомендации, что необходимо устранить. Проверим, посмотрим. В момент запуска еще раз отработаем в рабочем режиме, и будет видно, насколько повлияло. К сожалению, в его стойке есть еще закрытые квартиры, которые мы тоже пока не знаем, что у них творится. Штрафы предусмотрены. Действующим законодательством четко прописано запрет. Есть правило использования тепловой энергии номер 1198 от 3.10.2007 года, которые предусматривают невозможность и ответственность за нарушение. Поэтому надеемся, что люди будут просто более... А в каких суммах, скажите, можливо, это краще подіє? Сумма это административная через суд получается. Это суд уже будет устанавливать вину того или иного воздействия, и там уже от этого будет влиять. Возможно, кто-то заболеет из-за того, что холодно будет в квартире. Звичайно, так. Это материальное відшкодування тоже будет на таком человеке, который внес порушення. Возможно, кого-то затопит из-за того, что он неправильные трубы использовал. Это відшкодування тоже ляжет на голову, на плечи этого нарушителя. А чи багато звертаються людей зі скаргами саме такого характеру? Достаточно много. Если говорить о жалобах за сезон по отоплению, то это 90% случаев. 90%. Тобто виходить, що окрім даже 95, можна сказати, загальних проблем, які є, так, да, є якісь і наші проблеми, но в основному это вот переделки внутридомовые. Кулибин, сантехник, где-то что-то переварил, где-то себя подключил, где-то в элеваторном узле отверстие просверлил, ему показалось, что так будет лучше. Не учитывая гидравлическую настройку всей системы, естественно, это привело к расстройству иногда даже нескольких домов в ряд. Так, отже, ми повинні розуміти, що якщо от вже підходить дата опалювального сезону, так, початку його, треба перевіряти, треба дбати, мабуть, усім мешканцям, щоб все було добре. І якщо, наприклад, за тиждень ми не почули, що є тепло, то, можливо, треба звертатися. Куди саме? Ну, во-первых, не за неделю, а в момент запуска отопительного сезона есть 2-3 дня, когда на входе в дом появляется теплоноситель. Это технологически связано с поступлением по трубопроводам этого теплоносителя, то есть разбор его постепенно, заполнение системы теплым теплоносителем. На срезе с дома практически во всех домах установлены теплосчетчики. Есть ответственные по домам, есть управляющие компании, которые обязаны следить за поступлением теплого теплоносителя и сообщать об этом желательно жильцам. И это их, в принципе, ответственность сообщить нам, что что-то не так. С момента поступления теплого теплоносителя дом, в принципе, в течение 2 суток уже выравнивает температуру по всем помещениям, так как наша система отопления предусматривает равномерный прогрев и удержание температуры с учетом теплопотерь здания. Если сказать, что теплоноситель пришел, прогрел и ушел, и после этого можно закрыть, так делать нельзя. Это еще одна беда нашего города – люди любят регулировать. Есть одиноко живущие люди, которые находятся в квартирах целый день. Есть люди, которые уезжают на работу на весь день. И они почему-то думают, что можно прогреть утром и вечером 2-3 часа, сэкономить тепло. Нет, вы остужаете весь фонд. И потом вам надо будет больше потребить тепловой энергии, потому что с учетом компенсации тепловых потерь вы еще должны выгреть дом от снижения температуры. И это тоже беда. Таких кулибиных тоже много. И вот в этом случае мы получаем от женщин, бабушек, дедушек, которые находятся в доме целый день, и они это видят. Угу. Они это чувствуют на себе.
Очень часто, что к 11 стало холодно. Угу. Да, стало, потому что в 9 часов утра какой-то слесарь закрыл и уехал на работу. Вечером он приедет в 6 часов вечера и откроет, а весь день дом выстывает. Ну, вот как бы один из моментов такой озвучен. То есть не надо ждать. Лучше обращаться сразу. Чем раньше обращение, мы быстрее среагируем, мы поймем, где какая проблема, и найдем виноватого, и постараемся это дело устранить. Скажи, будь ласка, чи вистачає бригад? Тоді, коли починається вже опалювальний сезон, достатньо? Достаточно. Бригад, в бригадах повний порядок, ключі в спеціальних містах храняться, з відповідними домами є контакт. Более того, у меня главного инженера есть контакты просто с жильцами отдельных домов. Много жалоб, которые я завожу на себя сам, и их контролирую в протяжении отопительного сезона, созваниваюсь, уточняю, холодно, тепло. Мы ведем мониторинг температур в помещениях, как в цифровом виде, так и в аналоговом, в общении. То есть есть люди, которые вот с вышеперечисленными моментами и пытаются вот эти свои проблемы спихнуть на нас. Ну, не без этого. Тем не менее, мы находим диалог, находимся с ними в диалоге и стараемся все-таки выровнять ситуацию в лучшую сторону. Так, звичайно. Пане Володимире, взагалі, як би ви могли охарактеризувати ось той період підготовчий, так, і цей період, який вже настає з приводу опалювального сезону, і чи можна сказати, що ну все вирівняно і ну, без збоїв все було, і як цього року? Краще, ніж минулого, чи ні? Ну, надіємося, що буде краще, але в прошлому році в нас не було проблем таких, щоб, як говориться, Алчевська в нас не було, щоб ми розморозили, там стояли мікрорайони. Так, да, були пориви, було все, ну це аварійне, ми на протязі суток вже вирішувалися. А від чого трапляється? Чому? Яка причина? Ну, причина в тому, що потрібно було міняти, я не пам'ятаю, скільки там, ну, в цифрах, ну, трубопроводи кожен місяць, а ще не місяць, кожен рік там, по-моєму, по 40 кілометрів. А в нас робилося в лучшому случаї 5. Це от останні роки. Через завдяки міській... Через брак коштів, да, так? Да, да. Брак коштів просто не виділялося. Зараз просто так, як місто повернулося і міський голова, говорить, до нас лицем, і вони допомагають, значить, ми це за останні 3 роки більше зробили, не на чим за прошлих років 10. Mm-hmm. Ну і все одно всі ж косяки вилазять, як кажуть, і рве потихеньку, ну, стараємося. А які будинки, вони найбільш сприятливі до таких от проблем? Це ось ті хрущівки, так? Чи це, можливо, якісь інші, чи панельні будинки? От, чи можете ви охарактеризувати загальний стан? Та ні, це сказати не можна, ну просто, що в основному в районах от маленьких цих домовушок, тот же проспект Петровського, то вже все там проблеми більше йдуть. Ну це такі мілкі проблеми, я жру. А в основному нас за цей рік, ми за цих останніх 3 роки, 3-4, поміняли магістральні трубопроводи повністю. Практично повністю. Так що в нас проблем не повинно бути. Ну, надіємося, так, дуже сподіваємось. Наостанок хочеться почути від кожного з вас все ж звернення до громадян, до небайдужих громадян, так, от про які пан Герман вже сказав, щоб напередодні опалювального сезону ми зрозуміли, що все буде добре в нашому місті, і що для цього потрібно зробити кожному з нас. Так, будь ласка, пане Володимире, з вас. Я просто хочу повторитися, Ніколаєвич сказав, зараз почнеться опалювальний період і поступають жалоби на те, що нема тепла. Просто в нас помімо є баланс утримувача, де жилсервіс, значна екологія, де там в нас питань немає. Але є СМД, які будуть не відкривати до останнього щотчики. Жильці дзвонять нам, голова закрутив кран і буде тягнути, поки холодно не стане. А це буде велика проблема. І вона кожен рік у нас іде. Потім ми виясняємо, що там просто-напросто не відкритий той же ж лічильник тепла. Так, і це особливо ті будинки, які на одному ліцевому рахунку, так, де голова СМД сам розподіляє кошти. Так, зрозуміло. Тобто мешканці страждають, так, але своїми власними зусиллями не можуть нічого зробити. Але ж обрали його, так? Ну, обрали. Виходить так. І що з цим робити? Я думаю, що там вже мешканці самі повинні вирішити, чи прибирати такого голову, чи залишати його на місці. Це питання внутрі буде. І так же розвоздушування йде у них. У них нема штату, вони не набирають сірій. Все, говориться, хочуть, щоб ми зробили за счет нас. Тобто ось та система ЖЕКів, яка працювала, вона була більш стабільною, на ваш погляд? Ні, вона є зараз. Ну, я маю на увазі стабільною і постійною, коли були тільки ЖЕКи, не було більше альтернативних варіантів ніяких.
В этом случае существует плановость определенных мероприятий подключения. А в случае с СМД зачастую, несмотря на то, что мастера бешеные усилия к тому, чтобы с ними работать в плановом порядке, прикладывают, не могут собрать их. Главы СМД зачастую работают. Кто-то в школе, кто-то на заводе, кто-то в командировке. И вот эти моменты очень тяжело у них увязываются. Тем не менее, все равно мы стараемся отрабатывать, но вот эти моменты было бы хорошо, когда централизованная фирма, это, там у них свои бригады не распределены, они за день отработали какой-то район. І вопросів нет. Я вам дуже дякую, що ви зараз розповіли все, що стосується опалювального сезону, і кожен мешканець нашого міста зрозумів таки, що потрібно робити, як діяти і що робити, якщо таки не за встановленими нормами зроблено щось за їхньої волі, так, у їхньому будинку. Ну, сподіваємося, що тепло буде, тепло буде у нашому місті і з самого початку опалювального сезону і аж до кінця. Тож говорили про початок опалювального сезону у нашому місті, наскільки місто готове до нього. Володимир Білан, заступник директора КПА КП Теплоенерго з виробництва, був сьогодні на прес-конференції, і Герман Ликасов, головний інженер КП Коменергосервіс. Дякую вам. Дивіться відкритий, не перемикайтесь. До побачення.